Усього 1% православних церков України на Буковині святкуватимуть Різдво 25 грудня. Про це повідомили у Чернівецькій ОВА. Майже у всіх релігійних громадах ПЦУ проводили збори та опитування щодо переходу богослужінь за новоюліанським календарем. Утім, люди ще вагаються, аби усі прихожани відсвяткували тоді, коли хочуть, у колишній резиденції митрополитів, а нині на території Чернівецького національного університету святкову різдвяну службу проводитимуть двічі. Деталі дізнавався чернівецький репортер. Найвища точка Чернівців – купол доменного храму святого Іоанна Нового, який височіє над центральним корпусом Чернівецького національного університету. Тут кожного дня ми звершуємо від початку агресії. О 13-й годині священики моляться до репродукції ікони «Втіхи і розради» за мир та перемогу України. Оригінал образу, розповідає отець Микола, знаходиться на горі Афон. Тут, у цьому доменному храмі колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації, цього року вперше проведуть святкове різдвяне богослужіння 25 грудня. Звичайно, ми не могли прийняти таке рішення самі, ні позитивне, ні негативне, тому ми зробили опитування у вайбер-групі парафіян і вийшло, що 60% захотіли, щоб богослуження звершувалося у різдвяне богослуження звершилось 25 грудня. Тут вже все приготували до святкування. Оздобили іконостас, встановили невеличкі штучні ялинки, прикрасили їх кульками і мішурою. 24 грудня о 16 годині священики збирають на вечірню і освячуватимуть кутю. А 25 грудня о 6 годині ранку запрошують людей відсвяткувати Різдво Христове. Ця дата, вона дуже умовна, і не треба зараз шукати якогось символізму, виправдання чи щось подібне. Якщо суспільство має запит святкувати за таким календарем, цілковито ніякої проблеми немає. Не дата дає нам святість, а від того, як ми будемо в цей день поводитись. Так? Тобто, якщо ми свято його проведемо, якщо ми прийдемо до храму, посповедаємось, причистимось, підемо до своїх близьких, рідних, заколядуємо їм, принесемо цю різдвяну радість. Аби догодити усім прихожанам, святкову різдвяну службу у церквах університету проводитимуть двічі – і 25 грудня, і 7 січня. Щоправда, у різних храмах. У церкві трьох святителів традиційно служитимуть 7 січня вже у 2023 році, а у доменному храмі святого Іоанна Нового вже цієї неділі. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.